позицію Народного фронту щодо внесення в порядок денний і розгляду закону про антикорупційний суд. Це також буде 100% готовність Народного фронту щодо голосування. І голова фракції Народного фронту Максим Бурбак ще в минулому році і майже на кожному засіданні Погоджувальної ради і під час виступів в парламентської трибуни ми просто наполягаємо на тому, щоб питання антикорупційного суду було внесено в порядок денний, і Народний фронт голосував, показував найвищий висоток голосування, і ми будемо сподіватися, що решті-решт інші політичні сили визначиться своєю позицією і також віддадуть свої голоса за те, щоб це питання було проголосовано, і ми почали працювати вже після першого читання, готувати цей законопроект до другого. Це є одним із кроків, які ми маємо зробити в посиленні правової інституції нашої держави, в доланні тих негативних наслідків корупції, яка існує в нашій державі.